Побитий, понівечений війною тростянець, привокзальна площа, гуркіт потягів, танк нагадування про Другу світову і невпізнавані будівлі навколо. Благовіщенська, 53, п'ятиповерхівка, якраз навпроти залізничного вокзалу. Тут людно, гучно і запорошено. Кипить робота. Працюють добровольці Сумщини. Волонтерський загін «Добробат». Будинок був знищений пожежею в результаті артобстрілу. Вигоріли майже всі квартири, це 60 квартир. Як ви бачите, пошкоджено перегородки, вибиті вікна. Займаємось зараз прибиранням сміття будівельного, очищенням для подальшого відновлення, для подальших будівельних робіт. На Сумщині з минулого року приблизно 70 виїздів було здійснено на різні локації: Охтирка, Тростянець, Лебедин, Боромля. Це саме такі найбільш постраждалі міста та села. Роботи на цьому об'єкті досхочу. Спеціальних навичок тут не треба, але витривалість не завадить. Артем Сєріков, села Огроїди Краснопільщини. Каже, біда спільна і допомога відповідна. Розчищаємо завали. Їздимо не тільки на цей об'єкт, вставляємо і окна. Що можемо, то і робимо. Тяжче всього тут. Тут, що все згорівше, перегородки завалені, арматуру треба витягнути, згорівші конструкції, метали, холодильники, що не можна підняти, лопати, воно ковроліни лінолеуми підгоріли. Тяжко набирати. Треба винести спочатку металолом, перебрати. А потім строїтельне сміття вже грузимо в КАМАЗ, цепляємо рукава, викидуємо де по можливості, просто в кучу, щоб трактор потім під'їхав. Тяжко. Допомогти, бути корисним суспільству, і не оставити людей в біді, не бути байдужим до цієї біди, горя, і допомагати. Серед чоловіків працюють і дівчата. Пані Юлія – медсестра, але і така робота, як тут, не лякає. Це зовсім інші відчуття, коли ти приїжджаєш сюди і ти бачиш це все, ти чуєш ці історії від людей. Це різні емоції, дуже хотілося закарбувати їх в пам'яті, якщо чесно. Хотілося дуже допомогти, внести свою частинку в відбудову, в перемогу і в допомогу. Пан Андрій теж з Ромен, має власний бізнес, але як тільки є час, одразу долучається до волонтерського руху «Добробат». Такі має життєві переконання. З перших днів з Охтирки ми як почали їздити, так і їздимо. Але ми за працею не завжди, виходить виїжджати з нашим «Добробатом». По мірі можливості, в прошлу середу не змог, в цей четверг змог, бо в мене ще я ФОП і займаюся торговлею, тому мене я розриваюся і туди, і сюди. У нас немає начальника, у нас всі грибуться однаково. Так що у нас такого немає. Хіба що, може, дівчатам менші відра насипаємо. Кроме нас не поможе ніхто. Держава фізично не справляється сама з усім. Тому нам, хоча мені багато хто казав: Андрій, у тебе є бізнес, зачем ти працюєш, тобі там гроші платять. Кажу, ні, ми працюємо всі безплатно. Єдине, що хотілося б, щоб люди на містах, оці всі люди, кому ми самі допомагаємо, ми проїжджаємо, і ми завжди не розуміємо, чому люди самі не починають цього робити. Ми проїжджаємо, от сьогодні жіночка прийшла, от, а ви отут подивились, а отам ви бачили, а там не прибрали. Ми бачили, приберемо. Приватний сектор, багатоповерхівки, інфраструктурні об'єкти, будівлі культурної спадщини. Ворог нищив і продовжує лютувати. Рук на все не вистачає. Потреба волонтерській допомозі є. Обов'язково доєднуйтесь до цього руху волонтерського. Це дуже круто. Ви відчуєте себе корисним, необхідним в цей нелегкий час. Попереду в громадах Сумщини багато важкої роботи, але за рік існування волонтерський рух «Добробат» довів свою продуктивність і дієвість, мобільність і універсальність. Учасники цього проєкту об'єднані патріотизмом і великим бажанням допомогти. «Добробат» – це не просто волонтерська організація, це такий всеукраїнський потужний громадський рух. І він є прикладом взаємодії влади, бізнесу і просто небайдужих патріотів. По-перше, хотілося б подякувати
амбасадору і ідейному натхненнику цього руху, це Володимиру Крейденко. Я його особисто знаю досить давно. І хочу сказати, що це нелегка праця організувати стільки людей по всій Україні. Тому йому дяка. Ми, як обласна військова адміністрація, активно долучаємось також до цього руху. Неодноразово виїздили разом з головним управлінням ДСНС Сумській області і Вахтирку, і в Тростянець, на розбір завалів. Іншими питаннями допомагаємо для цього руху. Але важливо сказати, що за цей рік Добробат довів свою ефективність. Розібрано майже 3 тисячі кубічних метрів завалів, вивезено майже 1000 кубічних метрів також цих завалів і зроблено більше 70 виїздів в Сумській області. Тому за цей рік ми побачили, що Добробат став прикладом волонтерського руху, який є ефективним і який показує можливість взаємодії держави і волонтерів. І саме завдяки цим хлопцям і дівчатам, я думаю, ми зможемо швидко відновити Сумську область. На Сумщині нині діють два осередки Добробату – Сумський та Роменський. Кістяк загонів складається приблизно з 40 волонтерів. Люди постійно долучаються, але масштаби руйнувань незрівняні. А велика мета у всіх спільна – перемогти і відбудувати Україну.